Сказал, я газовщик, пришел проверить плитку газовую. Ось так зловмисник проник у квартиру одинокої хмельницької пенсіонерки. Спочатку вдавав, що перевіряє газову трубу та колонку на кухні, а потім під приводом оформлення документації перейшов до житлової кімнати. Коли я паспорт на стіл положила, гляжу, возле ножки стола стоїть бутилка з хмельницького пива. Я говорю, я сразу поняла, що то неладно, і так немножко відступила в сторону. А він бутилку взяв і мене по голові став бити. Ну, очевидно, він спочатку по лицу ударив, я упала. А потім став бити, поки не розбив цю бутилку. На цьому псевдогазовик не зупинився. У хід пішла також дубова табуретка. Злочинець наносив удари, допоки бабуся не перестала кричати. А потім зняв з неї сережки та каблучку. За какое-то колечко і сережечки, он это самое, они мне дорогі були просто як пам'ять. Закривавлена пенсіонерка ледь добралася до виходу з квартири. Там жінку побачила сусідка та викликала міліцію і швидку. Правоохоронцям вдалося затримати розбійника. Ним виявився 31-річний житель Волочиського району. Відносно якого на даний час обрано міру запобіжного заходу у вигляді арешту. Відповідальність за дане кримінальне правопорушення передбачена частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України та передбачає покарання у вигляді від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Щоправда, сережки та каблучку жінці повернути таки не вдалося. Розбійник стверджує, що встиг їх переплавити. Стан здоров'я бабусі, яка до пограбування вже перенесла інсульт, тепер іще погіршився. Глаз плохо бачить і болить, ухо плохо слышить і болить. Вот, і навіть челюсть вот эта болит, і голова болит у мене після всього цього. Потерпіла пенсіонерка каже, до неї і раніше приходили комунальники. Ніхто з них не показував спеціальних посвідчень, тому вона і вірила. Тепер же мусить бути більш пильною. Світлана Русіна для інформаційного випуску.